Телефонувала по поводу даху. Дах з дахом вирішили. Мені пообіцяли на наступній неділі зробити. Вікна я зробила сама. 3 неділі чекала, вікна я зробила сама. Тепер ще одне таке питання. Жителька Роденського, будинок якої постраждав від ворожого обстрілу, завітала на прийом до очільника військової адміністрації. Проблем має кілька. Це і пошкоджена крівля, і вікна, і потреба у вугіллі та дровах. З подібним питанням звернулася до Сергія Добряка і Валентина Іванівна. Ви подали в кінці марта всі? Ми подали в кінці марта, да, заявлення, все сходили, показали, сказали, що ми обробуємо, ну, і скажемо, підходите ви, не можна вам, не можна. Потім попозже ми позвонили, нам сказали, да, значить, виписали, вас включили в протокол і на уголь, і на дрова. Мені 67 років, мужу 70 років. Левова частка звернень стосувалася саме забезпечення дровами. Адже цього опалювального сезону не діє державна програма, яка передбачала таку допомогу. Зараз ми тільки поки що відпрацьовуємо такі категорії, як інваліди першої-другої групи та 80+. Ті звернення, які не підпадають по ці критерії, ми надаємо гуманітарним організаціям. Це у нас і МОН, це і АДРА буде заходити, але це невелика кількість домоволодінь, може 600-700. Тому да, люди розуміють їх розпач, бо зима, але будемо старатись допомагати. Старша будинку номер 1 мікрорайону Лазурний озвучила побоювання жителів їхньої багатоповерхівки. Ларьки, вот эти, которые выстроили, они хотят в канализацию нашего, ну, получается, нашего дома, да. Первый, второй подъезд категорически против по одной такой причине. Потому что у нас своих жильцов хватает недобросовестных, и канализация всегда забивается. И у нас все это идет в подвал, потому что трубы давно не менялись. Багато звернень надійшло від покровчан і стосовно скління вікон, які були пошкоджені в результаті ворожих обстрілів. Нам допомагають дві організації – це «Джем» і «Аваліст». Але так як їх багато, більше 3000, люди хочуть якнайшвидше, але все буде максимально зроблено, але це буде розтягнуто в часі. Звернулись до Сергія Добряка із іншими питаннями. Зокрема, просили допомогти під гузками. Керівник громади пообіцяв, що така гуманітарна підтримка буде надана.